Дедушка, пойдем покажешь самолет? С удовольствием. Пойдем посмотрим. Давай откроем. О, какая кабина. Смотри, классная какая, да? А вот града. Да. Вот это, да, вот это специальные приборы для того, чтобы летчик мог летать. Вот здесь пилотажные приборы, вот здесь навигационные приборы. Разрешите взлет! Люди споконвіку мріяли літати. Найперші спроби підкорити небо були невдалими. Але 1783 року відважні брати-французи Пілатер де Розьє та Мартін Дарланд таки відірвались від землі на повітряній кулі. Минуле століття. Тепер ми подорожуємо, воюємо, боремося з лісовими пожежами та охороняємо кордони за допомогою авіації. Сьогодні наша передача присвячена льотчикам-прикордонникам, котрі з висоти пташиного польоту оберігають рубежі нашої України. О, машина! Політ – це відчуття свободи. Любов до неба та бажання подолати сили земного тяжіння – ось що об'єднує усіх авіаторів. Для льотчика головне – це що польоти. Відчуваєш себе, ну як сказати, на 10-му небі від щастя, тому що ти виконуєш свою роботу. Тобто ти наскільки розслабляєшся, відключаєшся від всіх проблем, які на даний час у нас є. І ти сконцентруєшся не тільки на своєму завданні. Тобто літак – це як твоя друга домівка. І сім'я, яка в нас в екіпажі є, це твоя друга сім'я. Тобто ми з сім'єю сідаємо, ми виконуємо свій обов'язок і таке відчуття, можу сказати, як, ну, якби оце ви розігналися, да, і злетіли самі. Проте небо не завжди буває безхмарним та мирним. Особливо, якщо мова йде про небо кордону. Це головний моніторинг лінії державного кордону, сухопутної, виключно морсько-економічної зони, територіального моря. Виконання завдань транспортних по перевезенню особового складу, грузів і виконання санітарних завдань. На воді, на землі і у небі. Кордон є всюди. Так і всюди є правопорушники, котрі щоразу вигадують нові, більш вишукані способи цей кордон порушити. Зафіксувати інженерне спорудження порушників і передати, розібрати, що вже на землі. В режимі онлайн передаємо по радіосв'язі всю інформацію. Ви бачили те, що твориться по Волині, де по бурштину, скільки було зйомок. І своєчасне було реагування правоохоронних органів, наших нарядів. Нещодавно авіапарк прикордонного відомства поповнили ще 7 сучасних літаків «Даймонд», котрі були передані Міністерством освіти і науки. 2 Да-42-х і 5 Да-40-х. На сьогоднішній день ми активно їх вже використовуємо. Зараз стоїть питання по їх модернізації та моніторинговим обладнанням, радіозв'язним обладнанням, авіатрекінгом. Всі польоти майже ми виконуємо вне зони радіаційного контролю, без диспетчерського, так сказати, управління. І нам приходиться самим наблюдати і контролювати виконання цього польотного завдання. Літак «Даймонд Да-42» стоїть на озброєнні в Державній прикордонній службі з 2011 року. Наші пілоти говорять, що він ідеально підходить для виконання завдань, пов'язаних з охороною кордону. Літак повністю композитний, іншими словами, це літак, який виготовлений з пластику, високоякісного пластику. Ми бачимо, що крила ці також з пластику, так, де вміщається паливо, і кількість палива, яку може вмістити цей літак, це 300 літрів. Зауважимо, що при цьому він може літати понад 8 годин, бути в небі, та покрити більше як 2000 кілометрів. Тому стає чудово зрозуміло, що цей літак, мабуть, ідеальний для нашої сфери. Двигуни німецького виробництва, фірми Mercedes, всім добре відомої. Це спеціальні породи дерева, які
так, дерева, які покриті спеціальними засобами. Тобто цей гвинт дуже дає добру тягу нам на взльоті та при виконанні польоту. От тут ми бачимо наші три камери. Це інфракрасна камера, телевізійна камера та камера вузького зображення, спотер, іншими словами. Майже всі цивілізовані країни використовують цей літак для охорони державного кордону. Авіоніка, авіаційне обладнання цього літака – це американського походження. Фірма Garmin випускає таке обладнання. От перед нами, да, бачимо, як компактно воно розміщене в кабіні літака. Наший лівий монітор – це наш пілотажний прибор, по якому ми, перш за все, пілотуємо, витримуємо задані режими польоту. Тут є вся необхідна інформація для контролю літака в просторі, по крену, по тангажу. Якщо при виконанні польоту командир екіпажу виконує політ, витримує заданий режим польоту, висоту, швидкість, направлення польоту, то старший льотчик виконує функції з контролю за роботою двигуна, систем. Це літак достатньо легко можна освоїти при базових знаннях з авіації. Скільки потрібно звичайній людині, щоб опанувати цей літак? 2-3 місяця інтенсивного навчання, і ми б вас навчили літати. І хоча прикордонна авіація не бойова, на службі трапляються далеко нестандартні ситуації, коли небезпека ходить зовсім поряд. Льотчики-прикордонники згадують випадок, коли російські військові обстріляли патрульний літак «Даймонд» у районі Перекопського перешийку. Хіба цей факт не спростовує міф про те, що Крим було анексовано без єдиного пострілу? Це було підло. Автомобіль виїхав із закущів, скажімо так, із крупнокаліберної зброї, почав дійсно стріляти по цьому літаку. Слава Богу, льотчики були асами, і вони швидко відійшли від зони обстрілу та цілими та непошкодженими повернули машину на землю. І самі при цьому залишилися живими, здоровими. Льотчиком стати може далеко не кожен. Психологічна стійкість, готовність до навантажень та відмінний стан здоров'я – ось що повинен мати у своєму арсеналі пілот. Тиск, там, поміряти температуру – це важливо, це такі фізичні показники. Але ось в мене двері відкриваються, заходить льотчик, і я вже з порога можу бачити, якщо я його знаю, да, що з ним може щось не так. Льотчик відкривається повністю і може розповісти навіть те, що і дружина не знає. Український кордон дуже особливий. На півдні – море, на заході – гори, ліси та бурштинові копанки – на півночі. І, звичайно, зона бойових дій на сході. Хто використовує цю авіацію в горах, в тому числі, для вскриття можливих майданчиків по використанню малих літательних апаратів. І результат був налицо. До 30 майданчиків тільки в горах вскрили. Постійно в зв'язку знаходиться наша морська охорона, і вони приступають к виконанню задач. По-разному бувають ситуації, коли ми знаємо, близько корабль чи далеке, приймається рішення. Ми себе вскриваємо, показуємо, що ми вже над ними і фіксуємо його протиправну діяльність. Чи ми знаходимося, навіть нас і не бачать, а ми його знімаємо благодаря нашим можливостям і чекаємо підход нашого корабля, а потім наводимо його. Усе частіше ми чуємо слово «дрон» у повсякденному житті. Провідні країни світу вже давно використовують безпілотники у всіх сферах. Тому поява безпілотних літальних апаратів у прикордонників – лише питання часу. Просто без цього компоненту неможливо ефективно використовувати наші сили, засоби і вскривати обстановку. Це безпілотна авіація. Крім того, потрібна для нас оперативність, такий не менш значимий фактор, як характеристика оперативної. Нужно от час, через 10 хвилин. А коли я починаю готувати, тільки через годину, через дві полетів, то вже може і не потрібен цей політ.
Усі ми з дитинства мріємо літати. Однак здійснити свою мрію вдається далеко не кожному. Льотчикам в цьому плані поталанило. Вони свою мрію перетворили на професію. Вперед, будучи льотчик! Где ж тут кабина самолета? Давай искать. Что такое? А это вот это управление, это штурвал называется. Но это... А это разные ЗС, тут включается радио, а это вентилятор. Метеоусловия. А, только... а чтобы мог и правый летчик посмотреть, и левый мог посмотреть. И так поворачиваешь себе, раз, и смотри сюда. Опа. Потому что мы пилоты не однажды родили. Да первый день самолеты. Ну, а девушки потом. Для звичайних людей небо над головою. У льотчиків вже воно в серці. Важко знайти професію, в якій так тісно переплітається небезпека з романтикою. Тому побажаємо нашим льотчикам, щоб кількість їхніх злетів завжди була рівна кількості посадок. Побачимось за тиждень.